Мобільний телефон відкрито викрав у чоловіка невідомий у центрі Тернополя на вулиці Брюкнера. Сюжет сектора комунікації головного управління Національної поліції Тернопільської області. Чергову частину Тернопільського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області надійшло повідомлення від жителя міста Тернополя про те, що 24 липня 2016 року в дворі по вулиці Брюкнера 2 у місті Тернополі невідома особа шляхом ривка відкрито викрала його мобільний телефон. За словами потерпілого, все трапилося у дворі будинку, де мешкає. В якийсь момент його покликали, і він обернувся. Біля нього стояли троє молодих людей. Поки один щось розпитував, інший вирвав телефон, і усі вони втекли. Менше доби знадобилося правоохоронцям, аби встановити особу злодія. Працівниками карного розшуку Тернопільського відділу поліції було встановлено, що до скоєння даного злочину причетний житель Закарпатської області, неодноразово судимий за скоєння умисних корисливих злочинів. З ним на момент злочину був один дорослий та один неповнолітній. У крадіжці чоловік зізнався, а телефон поліцейські вилучили. Даним кримінальним правопорушенням потерпілому було спричинено шкоду на загальну суму 1430 гривень. До підозрюваного обрано запобіжний захід тримання під вартою. Його перевіряють на причетність до схожих злочинів, оскільки закарпатець уже судимий за статтею 185 частина 2 «Крадіжка вчинена повторно або за попередньою змовою групою осіб», а на грабіж пішов під час іспитового терміну. На даний час підозрюваний перебуває в умовах ІТТ Теребовлянського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. За скоєння даного кримінального правопорушення Кримінальним кодексом України передбачається покарання у вигляді до 6 років позбавлення волі. Правоохоронці звертаються до мешканців та гостей міста не розмовляти з незнайомими людьми, нікому не дозволяти гадати чи знімати пороби. Робіть усе можливе, аби не залишатися з ними один на один. Намагайтеся якомога швидше відірватися від нав'язливих добродіїв та піти геть. Чим менше ви будете з ними спілкуватися, тим менше шансів стати жертвою злодіїв.